Наступна і передостання вже композиція має назву «Зміна декорацій». На жаль, завжди актуальна в нашій країні, де завжди зміна і завжди декорацій. У приміщенні церкви відкрито вокзал. Почекальні, лампади, ікони, кабіни. Перелюднені хори гудуть, мов казан, а в касирок вуста, як фальшиві рубіни. Туалети і фрески. Колишня зоря закотилась у тлін, як Марія у чорнім. Відкриваєш, як двері, врата вівтаря. І виходиш, і ходиш по першій платформі. А на ній протяги, паротяги, свічок пересохлі, світла, як пісні на бенкеті. Облягаєм вагон і свистить у сюрчок пролетарський пророк у червонім кашкеті. У приміщенні школи відкрито готель. Там завжди хтось із кимсь укладається спати. Сталактити волого пульсують зі стель. Старшокласниці прагнуть солодкої вати. І сплітаючи русла заламаних рук опановують суть природничих наук. У приміщенні замку відкрито шпиталь. Там гуляє лицарство в потертих піжамах, мов побите вогнем чи познімане спаль. І діагноз готують на них ніби замах, адже в кожній з нічних півосвітлених веж їх лікують від стиду і цвяхами теж.
У приміщенні цирку відкрито завод. Там летить над верстатами гордий народ. У блискучому гримі від вуха до вуха. У приміщенні неба відкрита тюрма. У приміщенні тіла відкрита пітьма. У приміщенні духа відкрита розруха.